Привоз пустий, всі собираються, дивіться. Тут уже закрито. Так, зелень. Ну, ціни приблизно однакові, покажу вам ще раз. Картопля по 40 на роздріб, морковка 40, капуста тут навіть 55, баклажани 60, огірки 100. Коротше, ціни такі. Зелень є. Так, тут що, капуста 40, 35, 80 помідори, огірки навіть 120, бачите? Ой, які гарні гроші, які гарні гроші, здоров'я. Так, що так, вечірній привоз. Старий базар, це, коротше, центр. Центр привоза, цей корпус, далі там оптовий привоз, туди йти на опт. Ну, вже всі прибирають, дивіться, які молодці, прибирають. Яка чистота, молодці, молодці в нас в Одесі. Порядки наводять, щоб зранку прийти, було все чистенько. А, картоплю, де я люблю тут вам показувати, тут гарна картопля, звісно, дивіться, гарненька картопля. Ціни від 40 гривень. Чесник 120, морковка 40. Тут гарно всього, мужчини, завжди великий вибір. Всім гарного дня, ой, спокійного вечора. Хурма 100 гривень, йо-моє, ціни, звісно, трошки піднялися. Яблучко 40, ну тут Іра вже все розпродала, 80 лимон, гранат 120. А, і мандарина почем? 90, це вона без кісточки, так? Без кісточки, сладенька мандарина. 90, крупненька така. Так, ідемо далі, ще подивимося, що тут вам покажу. Так, дівчатки, гарного дня вам. Так, покажу, що тут є на привозі. Так, капуста 30, морква 32, редька, ого, дивіться, яка здорова. Здорова редька, 50 гривень. Картопля, о, 35 гривень. Цибулька 20, чесник 100, да? Чесник по 100. Это татарбунарский чесник, а то они постоянно говорят, ниоткуда он... Татарбунары? Да, вот он поставщик, он и есть. Вот татарбунарский хороший чесночок, сухой, классный вообще. Дивите, 100 гривен килограмм, да? 100 гривен килограмм, очень вкусный. И он такие же сухенькие, настоящий. Да? Он именно со вкусом чеснока, потому что бывает такое, что просто берешь острый и все, и никакого вкуса. А этот домашний очень хороший. Так, а це що у вас ще тут? Это фасолька. Фасолька, да. Очень вкусная, очень она. Я ее пробовала сама в винегрет, добавляла очень вкусно. Ще у вас айва є, да? Да, да, 45 гривен айва. Айвочка, да. Это все уже остаточки какие-то, плюс-минус. Дякую, гарного дня. Дякую, навзаєм. Ой, зелених помідорів навезли сьогодні. Одні зелені, дивіться, по 25 гривень. Такі по 50 і такі 75. Здрасте вам, доброго дня. Так, 85, 60, да? Да. Що так все дорого, а ну кажіть. Це зима. Зима йде? Зимня куртка. Зимня куртка. Коротше, такі помідори купуємо. Руку на печатку, говорить, що це дорого. Так, а що тут подивимося? Людочка, привіт, з виходом вам. Так, у вас теж 25, 50. 35, 25, 20, да? Так. Цибулька по 20. Да. Так, салат. Ну, прийдеться салат один їсти, а ну покажіть. 10, великий салат. 10 гривень пучок. Це тиждень, мабуть, можна їсти. Так, помідорки. 85, 70. А капусточка? 100. 100 капуста. І капуста 100 гривень. В общем, ціни такі трошки кусаються, да? Ну, вже зима скоро. Зима, да. Помідори будуть взагалі, мабуть, дорогі. А огірків вже взагалі нема, да? 120 на опті сьогодні. На опті 120. Купуєте огірки ви зараз чи ні? Чи один салатик? Я, мабуть, один салатик буду їсти. З такими цінами. Тому, друзі, приходьте на привоз, трошки всього є. Люди є, все є. Приходьте. Дівчата,
Колготки, дивіться, колготки по 300 гривень. Ефект голих ножек, дивіться, 300 гривень. Леночка, приветики. Тут, тут два этих шва, да? А есть с одним швом? Да, бо, кажуть, должно быть с одним швом колготки. Да, конечно, с одним швом. Также имитация голой ножки идет. Ага. Здесь мех толстый, теплый. А то мы тоді показывали лосины, да, були? Чи есть лосины такие, есть такие колготки, да. Есть лосины, есть колготки, ребята. Яка цена их? 340 гривен. 340. Один шов сзади, один шов впереди. Ага. А це що таке? Це щось новеньке. Це сутяжки, теж термо. Колготи сутяжкою? Вони сутягуючі ефектом. А, типу животик все буде приховує, да? Потягує, да. 380? Ззаді 380, нету ніяких швов. Безшовні, дівчата. Безшовні, да. І внутрі дуже товстий мір. Це теж колготками, да, Лен? Колготки, да. Ой, тут скільки ви видів казали? 12 видів колгот? Чи що? Тут можна запутатися, блін, цих колготок. В общем, от 300 гривень, да? Да, 300-340 і погнали. Дівчатки, ласточки, боже, по привозі всі ходять, дивлюся. Ці ласточки такі довольні, боже, вони просто обалденні. Вони такі теплючі. Вам зима не страшна буде. Ласточка, Лен, почому вони? 450, 430, різні розміри. 450, ласточка. Леночка, який номер телефону? 093-496-2732. Лена, або приходьте на привозик. Боже, що тут так сумно? Ремонтують що-то. 208-209, з Преображенської заходите, і тут стоїть Лена. Та ви зразу побачите, бо в неї ці ефекти голих ніг. Всі приходять, мужчини, і останавлюються, блін. А потім кажуть, я жену сюди прошлю, хай вибирає, бо дуже нравляться. А, тут взагалі нема шва, чи що я не пойму? Нету шва, це лосіни, без швов взагалі. О, бо, це взагалі без швов. Почем? 340? 340, і тут разные розміри, голих ног. Голих ножек, да, і тут мех толстий, мех. Ой, тут запутатися можна. Піжамки, хто питав піжаму? Лен, піжаму оцю пишуть мені леопардову. Скільки вона коштує? 350 гривень, піджак плюс шортики, різні розміри. Бо вже пишуть, я ж не продавець, ребятки, можу вам тільки показати, ось ця піжамка. 350 гривень, там шортики, плюс да? Шортики, да. Це типа атласна, чи що да, це воно така? Так, от вона, смотрите. А, ну да. Бо бачиш же їх на манекені, от, дівчатки. От як вона виглядає. Очень класна. Дуже гарна. 350 гривень. Угу. Ну ті, звізда, боже, клас. Звізда. Я в ній вдома хожу, боже, вона класна, в мене гріє. Да, шикарна. Теплая, да. Яка ціна, Лен? 820 гривень. 820. Чи який номер телефону? 093-496-2732. Приходьте, друзі. Так, дивіться, огірочки по 100. Ну такі трошки кривенькі. Так, тут помідорки, яблука по 40, гранат 100 і 120 гривень. Курма тут по 80, лимон 70, шарон 120. О, тут що, одні фрукти, виходить. Мандаріна по 90, 90-100. Так, 4 кабачка, 50 гривень там щось. І одна капуста медова, 100 гривень. У мене медова. Да, медова. Я медова. Так, це на голубці, дивіться, по 40. А, вся по 40, да, капуста? Вся по 40. І на голубці, і пошивається. Перчик 50, ой, така капуста гарна, ну по 40 гривень. Ну і картопля наша улюблена по 40 гривень, бурячок 40, в общем, все по 40, дивіться, те, що для борща, і капуста по 40. Ну такі ціни в нас сьогодні, а що у вас, хочете нам пишіть? Покажу вам рибку, правда, вже вечір, всі ховаються, ну подивимося, що почем. Так, 150, це в нас сом, а сом в яку ціну, бабка? 150. Судак 180. А, крупніший, дивіться, 200. Карась 80. А карпік почем? Карпік, дивіться, який гарний. 120 є, і живий 150. 150. Толстолоб 70 уже, так? 40 і 80. 40 невеличкий і 80. Так що і ввечері можна рибку якусь іще застать, правда, вже всі ховаються, але рибка є. Так, бачите, вже все закрито. Всі пакуються. Завтра вам буду показувати одяг, люди була сьогодні, знімала.
курточки, полушубки.